знаєте, що стукаються на Пасху яйцями? Така традиція. Традиція, правильно. У Рівненському академічному обласному театрі «Ляльок» напередодні Великодня дітей навчають малювати писанки. Пані Анна, яка разом з донькою Вікторією завітала на майстер-клас, розповідає, що процес розпису дуже сподобався малечі. Вікторія, тобі сподобалася вистава? Так. А подобалося малювати писанки? Так. А що ти малювала? Що ти розмальовувала? Сердечко, калину і ще так. Сердечко і калину? Так. Жінка каже, що такі заходи корисні для дітей, тому що вони відвертають увагу від війни. Звичайно, відволікають. І, по-перше, художня терапія, вона дуже корисна для розвитку і взагалі відволіктися від нагальних проблем, які зараз у нас їх спіткали. Взявши в руки пензлики, діти вимальовують різнокольорові візерунки на імпровізованих яйцях. Акторка театру «Ляльок» Юлія Гольонко каже, такі акції дають змогу зібрати дітей разом. Зараз в школу не ходять, в садочки не ходять. І хочеться щось зробити руками, хочеться поспілкуватися з малечі один з одним. Бо всі більше сидять вдома, бо десь гуляють, але немає того живого такого спілкування. Тому вони завзято, і бачу, спілкуються, приходять до нас, і батьки долучаються до цього. Більше часу з малятами приводять культурного, творчого. Коли всі писанки були готові, ними прикрасили ялинки біля входу в театр. Юрій Чорнобривець, Роман Шакунець. Новини на Суспільному.